Йому підпиляли ноги, тіло обв'язали міцним тросом, і вантажівка зірвала його з постаменту. Кілька хвилин роботи, і найбільший радянський пам'ятник на Західній Україні лежить у траві. Самих таких от подібних радянських солдатів, ну, ще штук до 30 є по області, але це найбільший взагалі пам'ятник, напевно, за меж західніше Києва. Тобто більше я не згадаю взагалі пам'ятників західніше Києва, які взагалі мають такі великі розміри. Офіційна назва цього монумента – Україна визволителям. Тут на українсько-словацькому кордоні радянський солдат височив з 1970 року. Його вага 19 тонн, висота 11 метрів. Та жодної цінності він не має, переконують історики. А ще у роботі чимало неточностей. Не кажучи, тут любий історик просто почне сміятися. Коли написано, що тут закінчилося визволення України, і згадає якраз цей рік, який викарбуваний, і буде думати, а де ж тоді знаходилася Україна, де тоді знаходився Радянський Союз, і кому взагалі належали землі Закарпаття. Тобто це абсолютно така, скажімо, історична фікція. В одній руці у нього прапор, в іншій – автомат. Під час падіння деталі відкололися. Рятувальникам кажуть, так буде легше монумент погрузити у вантажівку. Він по кускам розійшовся, нам треба буде це все відрізати, щоб коли будемо транспортувати його звідси, щоб не попадало. Пам'ятник вантажать у ваговоз і відвезуть на збереження у сховище. А от що з ним робити далі, ще вирішують. Варіант використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, котрі... Я думаю, ні в кого не виникає питань. Це наші сучасні герої, на відміну від цих бронзових героїв. Ну а на місце демонтованого монумента планують встановити новий. Імовірно, це буде меморіал на честь закарпатських бійців 128-ї бригади – героїв українсько-російської війни. Із Закарпаття з вірою у перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».